Через значне збільшення кількості хворих на COVID-19 вже майже тиждень Закарпаття знаходиться в червоній зоні карантину. Працюють лише аптеки, банки, АЗС, ветеринарні магазини та усі продовольчі магазини. Кав'ярні та заклади громадського харчування працюють на виніс. Та така ситуація більшості краян втішною не здається. Діти голодні, чоловік теж далеко, середній клас взагалі вимирає. Люди сидять без бізнесу. У мене магазин, я мусив його закрити. А податки треба платити з магазинів, ніхто податки не знімав. Дістав. Чому? Ну, бо дістав вже рік, скільки може. Ось садики закривають, дочка працює, ну, то важко, троє дітей. Ви знаєте, і робота закривається. Як жити? Вплинуло матеріально, це все замкнутий круг. І насчет школ і садочків дуже, дуже печально. Транспорт взагалі не ходить у берегові. Ні до кордону, нікуди не ходить, ні поїзда не ходять. Дуже вплинуло. Шкода, що так. Що буде далі? Ще третя хвиля, четверта, п'ята. Не знаємо, що буде ще. Я так думаю, що це правильне рішення було ввести локдаун, тому що у нас дуже багато заражених, і тому краще, ну, це найкраща міра поки що, яка тільки може бути. Доки в інших країнах Європи триває процес активної вакцинації, в нас до цієї процедури більше ще відноситься з обережністю. Ми не оминули нагоди і дізнались у містян, що вони думають про вакцинування проти ковіду. Якщо треба буде вакцинуватися, я тільки за. Я, мабуть, піду на щеплення. Батька я привив Файзером в Угорщині, він як угорський пенсіонер. І думаю, що то добра річ. Ну, ще якби її не до кінця не обслідували, да, які будуть наслідки в цьому тільки плані. Не знаю, що вам далі сказати про це щеплення. Та тим часом чисельність інфікованих та кількість смертей все збільшується. Хворіють навіть повторно. Лікарі закликають дотримуватись карантинних заходів. Адже якщо продовжуватиметься так далі, в медичній системі Закарпаття настане справжній колапс.